чи знаєш ти, хто такий Гаррі Поттер, Франкенштейн, Рапунцель, чи, скажімо, Бетмен або Джокер? Звісно, знаєте, бо ви дивилися фільми. Але всі ці герої вийшли з книжок. Щоправда, всі сучасні українці дуже люблять фільми. І навіть провела опитування більше 200 осіб. І знаєш, що вийшло? 68% дорослих українців наразі віддають перевагу перегляду фільмів, 32% – читанню книжок. Проте 88% з них порадили б дітям читати книжки. Дійсно, а тобі не здавалося, що у фільмах чогось не вистачає? Може, якихось фактів про героїв чи подій? Може, ти їх зовсім по-іншому уявляв? Оскільки все пізнається в порівнянні, як зауважив Декарт, я склала інтелект-карту переваг фільмів та книг. В цьому мені також допомогли жителі мого міста. Дякую вам. Став на паузу і розглядай її. За останні півроку я зрозуміла слова Стівена Кінга. Книга – це портативна магія. Де б ти не був, коли треба економити заряд телефона, книга буде поруч і дозволить відволіктись, бо ти поринеш у казковий світ і станеш зовсім іншою людиною, а не будеш просто спостерігати збоку. За півроку ми виявили, що українці неймовірні, завзяті, самовіддані, творчі, готові не лише споживати, а й створювати. Ти, українець, читай, бо, як казав Гаррі Трумен, не всі читачі стають лідерами, але всі лідери є читачами.